Дефекти на теплотрасі виявили під час перевірки готовності системи до початку опалювального сезону. Тиск у звичайному водогоні є 3 кілограми. Під час підготовки ми даємо 6 кілограм і виявляємо дефекти, які відбуваються. Тобто, де є протікання, деякі є проблеми, ми їх виявляємо і ремонтуємо, усуваємо дефекти. Це дуже сподіваємося, що останній дефект. Ми вже виявили місце пошкодження і, скоріш за все, будемо проводити заміну там трубопроводу, тому це займе певних, може, 2, може, 3, а може, і 4 дні. Ремонтні роботи відбуваються на ділянці Херсонського шосе між вулицями Будівельників та Троїцькою. Ми вскрили частину дорожнього покриття та виконали частково котлован. Тут в нас є кілька дефектів на зворотньому трубопроводі та один величезний дефект на подавальному трубопроводі. Стан труби дуже незадовільний. Будемо міняти, скоріш за все, біля 12-15 метрів як подавального, так і зворотнього трубопроводу. Рух авто цією ділянкою Херсонського шосе орієнтовно зупинили до 10 листопада. За словами генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрія Кішка, не виключають, що роботи можуть завершити раніше. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.